Доброго вечора. Ми з України. Вітаю, з вами Гроші. Ми продовжуємо проходити Sherlock Holmes The Awakened. На даний момент ми знаходимося в Америці. Нам потрібно... Що нам потрібно зараз зробити? Нам треба поговорити і зайти в банковий дім Єве Грея. На аукціон нам потрібно. Так, ходімо. Пане Барнабі, саме так, власник крамниці. Точно. Ваше запрошення, пане. Тримайте. Усе гаразд, пане? Вас ніби геть вкусив. Я поспішаю. Заходьте. Так, ходімо. Тут нічого подивитися не можна? Щоб пунктики не втрачати. Хіба ви не поспішаєте? Тож заходьте. Вау. Вау. Так, боже, я ніколи не бачив таких великих каменів. Я просто мушу купити їх. Тін-тін-тін-тін-тін, що там за камені? Ти, блять, реально великі. Давайте з цього боку. Це що таке? Чорний опал. Походження Австралія. Вага 40 каратів. Надзвичайно рідкісний камінь. Вважається, що це фрагмент метеорита, який розколовся, впавши на землю. Красиво, жіночка, з вами поговорити не можу. Можу з вами поговорити, да? А це що? А, це те ж саме, да, коротше? Окей, зрозуміло. Так, піти більше нікуди не можу, подивитися тут. Опа, сумочка. Гроші отак. Цікаво. Перепрошую, я зараз займаюся запитом іншого клієнта. Будь ласка, зачекайте хвилинку. Так, питання. Що тут? О! Це може стати в пригоді. Я запишу. Табличка з... філантропами. Банковий дім Грей. Дякую своїм шановним філантропам. Армітейдж, Арнесон, Аткінсон, Картер, Джемберс, Клемент, Енгл, Гартнет, Голет. Цікаво. Нехай буде. Так, з нею тепер можна поговорити? Так. Ватсон примудрився пройти повз охоронця, вдавши з себе Френка Барнабі. Все, вона може, да, тепер поговорити. Доброго ранку, пане. Вітаю вас в банковому домі Грея. Аукціон невдовзі розпочнеться. Мене звати Зоя Клеменс, буду рада вам допомогти. Приємно познайомитися, пані Клеменс. Я док Френк Барнабі. Я маю кілька запитань, якщо ви не проти. Щоб трохи спалився, я тільки сюди зайшов. Боже, Ватсон. Щодо попереднього власника, що такого особливого в цих каменях? Ці самоцвіти доволі цікаві. Що ви можете розповісти про них? Ці рідкісні красені виготовлені з чорного опалу, видобуту аж Кубер Пері, що на півдні... Так, коли на них потрапляє світло, чорний камінь починає проливатися веселкою. Даруйте мені мою цікавість. А хто був попереднім власником? Пане, я не маю права розголошувати подробиці. Чи можуть ці камені бути краденими? Тут не вказано, звідки ці камені. Нічого ані про походження, ані про попереднього власника. Закрадаються підозри, що їх отримали незаконно. Що? Ми таким не займаємося? Запевняю вас, ці камені були придбані в одного з найпорядніших мешканців Нового Орландо. Якщо у вас залишилося питання, я можу покликати когось ще. Там Барнабі, старий типень. Як ти примудрився протрезвіти до аукціону? Ще ж годину тому лика нав'язав. Мене ж просто довше розвозить. Та й цей аукціон – хороша можливість для моєї справи. Хороша можливість для справи. Ха! Хто ти куди дів справжнього Барнабі? Я, певно, таки перебрав зайвого, пане. Пане? Що з собою, Френко? Ти аж зблід. Невже не впізнав свого друзяку Граба? Пізнав Граб. Друзяко мій, як справи? Що за капелюх тебе такий? Велика вовняна шапка. Завелика.
Опа, шериф. Шериф гра. Владна позиція, зрозуміло. Чим нагороджений? Чемпіон золотого револьвера пишається або хизується. Щось в кишені є. Турбується про свій вигляд, розкішна тканина. Опа, зброя. Блискучі нігті, модник або не любить бруднитися. Так, у Новому Орлеані шериф Граб, це і є закон. Він досить дивакуватий, ретельно доглядає за нігтями і загалом дбає про свою зовнішність та імідж. Утім, за цим фасадом ховається безжальна людина, яка прагне влади, використовує оманливу зовнішність, аби замаскувати свою справжню натуру. Грізний модник. Так, шериф Граб, лише беззубий, гавкучий пес. Цей чоловік напускає туман, вдаючи з себе важливу персону в Новому Орлеані. Насправді, він лише дрібне коліщатко у великій урядовій машині. Власне, шериф незадоволений своїм становищем і намагається компенсувати нестачу влади з міховинними публічними заходами, помпезним зовнішнім виглядом і нахабною поведінкою. Скоріше за все, другий варіант я виберу. Вибачте, шериф, але я не маю на це часу. Ні, Френко, коли я говорю до тебе, усе інше зачекаю. Якщо я хочу поговорити, то ти говориш. Якщо я кажу стрибати, то ти питаєш, звідки? Затямив? Так, пане. Добре, і доки ти тут, є ще питання щодо твоїх непогашених штрафів. Я пішов тобі на зустріч, але, боюся, настав час платити. Штрафи? Гаразд. Боюся, я не маю з собою грошей. Дивина, хіба ж ти не на аукціон прийшов? Я не вчора народився, Френко. Тож, напад, погрози, хуліганство – це не жарти. Ти легко відбувся. Але якщо не заплатиш, все стане набагато гірше. Слухайте, шериф, я насправді не... Гей, обережніше. Френк Барнабі винен нам лише гроші. Але шахрайство? Підробка особистості? Так роблять лише пройдисвіти. А знаєш, що в нашому місті роблять з пройдисвітами? Годують ними алігаторів. Тож, Френку, що обереш? Це все, що я маю. Дуже дякую. Люди цієї парафії заслуговують спокою, вони не надто привітні до гостей. Не пропусти завтрашній корабль, доктора. Звідки він знає мене? Ватсон спалився багато разів, але звідки він знає, що я доктор? Він підслухав? Окей, нам треба поговорити. Так. Місцевий шериф зрозумів, що перед ним не Барнабі. Він наполіг на тому, щоб ми покинули Новий Орлеан завтра вранці. У цієї невдачі є й гарні сторони. Більше не треба носити дурнуватий смердючий костюм Барнабі. Час повертатися на корабель і перевдягтися, щоб часом не поплатитися за гріхи Барнабі. Прям так? Ми просто підемо звідси? Дивина. Максимально дивно. Так, ще раз пробіжимося тут. Подивимося, може я щось не взяв. Жіночка, пане Барнабі, ви хотіли зробити ставку? Аукціон завершиться. Коротше все. Треба йти звідси. Ображаєтеся, але навіть люди на горі чують, як від вас. Піняє. Я казав вам, Холмсе, я казав, що це поганий план. Тепер ми у розшуку та ще й з пустими кишенями. Істерика нам не допоможе, Ватсон, не розповідайте, що трапилося. Шериф не наче бачив мене наскрізь. Він із самого початку знав, хто я. Здер з мене все до останньої копійки. Ба, головне, що ви змогли дістати інформацію. Я не буду це обговорювати. Поки на мені одяг цього нікчеме. Я повернусь до човна і перевдягнусь. Так. Що, до човна йдемо? Не одну з локацій ми не закрили. Лупа має з'явитися. Да, і тут ми взагалі нас не було. Ходімо, перевдягнемося. Що я міг тут не взяти?
Чого, працює, ні? Ні, не працює. Так, куди мені? Я отут десь, да? Чого воно так? Так, коротше, мені вони попрямій. Попрямій біжимо ми. Костюмчик такий дурнуватий, чесно кажучи. Так, а я ж не стрибаю, да? Ходімо, ходімо, Шерлок. Нам от туди. О, тут весілля чи що? Чи я не туди по... А, ні. Тут можна спуститися. Це добре. Боже. Завжди приємно побачити засідника, пана Барнабі. Ласкаво просимо додому. Так, тут зачинено. Ми взагалі туди прибігли? Ні, схоже, не туди прибіг. Ми не на цьому приплили сюди? А, може на цьому? Я його і не побачив. Perhaps you'd like someone new today, Frank. How about Miss Trixie or Jill? А, ось. Ти речі зібрав? Ні. То знову був ваш багаж? Як таке могло статися? Ми ж тільки-но все позбирали. Ти що, здурів? І що тепер робити? У команди Віспа. Знаєте, я думаю, що вам дуже пасує. Навіщо перевдягатись? Можливо, але що мені тоді робити? Що робити? It was like the luggage had legs of its own. Oh, Mr. Pratchett will have my head. Дідько, тепер наші речі ще й у воді. Таке враження, що багажу власні ноги виросли. Ох, пане Пратчет, мене же всем з'їсть. Не знаю, що ти там зробив, шерифові, але, мабуть, щось дуже страшне, якщо він вишпурнув твій багаж. Даруйте, пані, ми знайомі? Ага, якби ти був справжнім Френком Барнабі, то були б знайомі. Але що ж це я? Мене звати Люсі, а ти? Джон, не хотів вас образити, просто день був важкий, пані. Лиш полудень, а ти вже встиг погіркатися з шерифом Грабом. Він морить голодом своїх алігаторів, щоб ті завжди могли жерти недогодних. А прізвище твоє як Ватсон? Що ж, Джоні, якщо хочеш і далі тут тинятися, то краще провдягтися, інакше тебе наздожене репутація Френка. На жаль, зараз один з тих алігаторів, певно, вже догризає мій одяг. Ох, скрутне в тебе становище, гаразд, заходь на борт німфи Луїзіани, підберемо тобі якусь одежу. Німфи, це ж те, про що я подумав, чому ви допомагаєте мені? Скажу так, ти не єдиний, хто впав у немилість шерифа. Як на мене, це місто заслуговує когось кращого. Годі марнувати час, іди до німфи, зустрінемося у 6-й каюті. Від цього пана Барнабі таки є користь, може? Перепрошую, я зараз говорю з Джоном чи з Френком. Подіставайтесь когось іншого, а я поки йду сюди. Так, Френку, Любчику. Так. Сюди ж мені треба? А ні, от туди мені схоже. Мені треба далі. Чи ні? Куди? Так, адміністрація порту. Ну, навряд чи мені в рибальський квартал. Правда? А вона кудись, може, пішла? Воно 1-2 там. А мені в 6-й потрібно, да? Чи що вона мені сказала? Ну, да, жінка на ім'я Люсі готова допомогти. Вона сказала знайти на кораблі німфи. Луїзіани. У 6-й каюті вона приготує костюм, щоб можна було позбутися смердючого прання Барнабі. У 6-й. Так, туди не можна, туди не пускає. Туди точно не пускає. Отам написано назва, начебто. Ну, це я туди прибіг, правильно? Німфа, Луїзіана.
А як мені потрапити? Може з кимось поговорити? Перша, друга, мені в шосту. Як мені в шосту потрапити, га? А, боже. Тільки подивіться на нього, весь такий чепурний, а піти нема в чому. Я безмежно вам вдячний, як я вже казав, наша подорож пішла не за планом, бо ми не знайшли зниклих людей і не дізналися нічого нового. Ну, якщо хтось і міг би щось знати, то це Шампань, вона у курсі усіх справ Нового Орлеана. Виглядає як джунку у рибальському поселенні за Креольським кварталом. Ще раз дякую, Люсі, негайно ж вирушу туди. Успіх, Джоні, не вскочу якусь халепу. Так, американський піджак мені підігнали. Окей, нам треба поговорити з жіночкою. Видалюся? А, даруйте, Ватсона, тепер я бачу різницю. Ви пішли вже далеко від Барнаби. Якщо ми вже чіпляємося одне до одного за одягомся, то може пояснити, чому ви не закочите другий рукав? Опа! Все? Все, куди нам треба тепер? Поговорити, нам треба знайти жінку, котру звуть Шампань. Шампань живе в рибальському кварталі, що розташований за Креольським. Побігли, нам праворуч туди треба. Подивимося, що там в нас. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так. Це от десь... На даний момент я де знаходжусь? Отут десь. Риночок якийсь, чи що це? Да. Так і є. З вами поговорити не можу. Все. Оце той самий квартал, да? Ми отут знаходимось. Ні, ми ще не там. Це ми отут ось. Да, ось два вікна великих. Все, тепер нам треба тут попитати в когось. Тут щось відчиняється. Чуєш? О. Ви щось про це знаєте? О, так. Про це люди балакали. Кажуть, що Шампань живе в рибальському кварталі у хатині на човні. У неї є дві собаки. Нічого такого не пригадую, пане. Може, хтось інший допоможе. Ну, скіпнути не можна ніяк. Коротше, дві собаки. Все, ми там поговорили, можна і відкріпити, да? Двох собак треба знайти. Ага, ось воно. Ти які два песика. Токвіль, Лафаел, цить! Не зважай, Любчику. Вони в мене не люблять чоловіків, особливо іноземців. Чим Шампань може допомогти? Мрієш проплисти затокою, погодувати крокодила? Якось іншим разом. Кажуть, ви тут знаєте про все в околицях. Може і так. А що тебе цікавить? Муніципальний банк нещодавно придбав цінну колекцію коштовних каменів з рук. Ви щось про це знаєте? О, так. Я все знаю. Цього разу розповім безплатно. Але наступного платитимеш. Дякую. Це було десь тиждень-два тому. Дворецький якогось багатія продав чорні опали. Цей багатій... Не знаю, як його звати, але він точно з французького кварталу. Місцеві підкажуть тобі дорогу. Це все? Що вам треба? Здам на прокат за долари. Або пляшечку ігристого. Дякую за вашу пропозицію та допомогу. Так, торговець опали. В неї ще щось тут подивитися можна? В будиночок зайти можна? Ні, не можна. Все, песик. Все, я пішов, песик. Я тебе не чіпаю, ти мене. Так, хто ховається за А? Так, жовтий. Хто ховає табличка з філантропами? За А ховається...
Ну, підходить, мабуть, табличка. І щось зелене. Зустріч із шерифом. Торговець опалами. Ідеально. Ймовірно, це Арнесон. Найімовірніше, продавець самоцвітів, який підписався літерою А в телеграмі з Едельвейсу, був Е.Р. Арнесон з французького кварталу. Все? Так, окей. А питання, де тут французький квартал, китайський, креольський, рибальський і адміністрація. Куди мені треба йти? Французький квартал. Тут я щось можу знайти? Давайте з цього боку побіжимо. Може тут щось... Допоможете, будь ласка? Я ледь на ногах стою, але допоможу вам. Гаразд. О! Приходжу я раді скористатися екіпажем біля головної споруди порту, щоб доїхати до французького кварталу. Отак от. Гаразд, тоді все відкріпив. Відкріпив. Цікаво, що я тут не знайшов? Які докази, га? Так, тоді ми можемо як? Нам треба от сюди десь. Ходімо швиденько туди. Оцей нам чолов'яга треба. Так, ви не можете повернутися після виходу. Переконайтеся, що завершили всі справи, що хотіли зробити. Так, давайте перевіримо. Все я тут зробив. Наче все. Щось не знайшов? Може щось не знайшов? Ходімо, куди прямуємо? Французький квартал. І швидко. Новий світ. Здобуто досягнення. Маєток Арнесона. Воу. Так, прикріпити. Найімовірніше, продав сам самоцвітів, який підписався літро. А, так, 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 да, окей. I'm not used to this warmth and humidity. Hopefully our answer is a shady guy. Actually, I'm not sure yet. Так, ходімо, знаєте вас, ну, розкішні маєтки та задушлива спека нагадала мені про час, коли Кордона дійсно чарівна. Ви ще повернетеся туди? Я не знаю, з тим місцем пов'язані мої найпрекрасніші спогади, але і найгірші також. Ви зможете відповісти на моє запитання? Я ледь, але допоможу вам. Дякую. Місцеві сказали, що ворота маєтку пана Арнесто прикрашені бізонами. Ну нічого собі. Де мені бізонів тих шукати? Ми знаходимося де? А чи б зрозуміти, де я знаходжусь? Якась будівля. Тут їх не так багато, але я не можу просто зрозуміти, де саме я знаходжусь. Так, якщо так дивитися, ми, мабуть, десь отут все ж таки, да? То ліворуч я йду, тут велике дерево на дорозі повинно бути десь. А, ну, не на дорозі, отут просто. Окей, гаразд, це воно, да. Так, а мені треба це отут... Який його маєток? Оцей, мабуть. Самий великий тут начебто. Тин-тин-тин-тин-тин. Якісь люди. Оно він, да, ну я ж кажу, самий великий. І тут хтось ходить. Жіночка якась. Господи, допоможи. Ви знаєте, повору. Пробачте, пані, з вами все гаразд? Як вас звати? Юла, пане. Ви на когось чекаєте, Юла? Так, пане, на свого брата. Деві, він працює на пана Арнесто. У цьому маєтку вже 5 днів від нього ні слуху, ні вісті. Ну, чого ж ви плачете? З Деві щось трапилось, у мене аж коти шкребуть на серці. Гадаєте, він кудись втік? Ні, пане, Деві не схоже на нас з вами. Він хоч і тямущий, але не балакає, ані пари з вуст не пустить. Такий добрий і невинний.
Не хвилюйтеся, ми пошукаємо вашого брата, підозрюю, що ворота зачинені, чи можна ще якось потрапити всередину? Можете спробувати зайти через стайні, ми з Дейві зазвичай зустрічалися там, але цього разу мені зайти не вдалося. Я не знайшла ключа, його не було на звичайному місці. Прошу, пане, не беріться, знайдіть його. Так, ну що? А, якась катсцена. Ну, давайте подивимось. А, ну, да. Розділ 5. Жах на порозі. Маєдок Арнесона. Ту-ту-ту-ту-ту. Благаю, тут не зайдеш. Так, гаразд. Що тут у нас? Ох, тут у нас нормально, так треба позбирати. Що трапилося з Дейві? Ходімо шукати, що з ним трапилось. Так, по мапі. Ми можемо обійти начебто тут. Але не факт. Сюди можу зайти? О, починається. Гаразд. Що в нас тут міцні замкнено зсередини? Сталеві міцні непошкодження. Змащені сліди багна, часу використовував. Було б добре, якби ми, як і увесь наш одяг, книги і чай. Так. Загрузло вже давно тут. Що ще я тут не побачив? Важкий, вкритий пилюкою. Опа, ключик. Ні, поламані стебла. Коротше, тут ключ має бути. Да, я ж кажу. І вже навіщо обертати воно? Певно, це ключ до стаї. Підходить. Так, давайте. Тут когось вбили. Бідолашна тварина страждає вже довго. У нього зневодення Холмса. Без води він помре. Водичку треба десь знайти. Екіпаж пана Арнесона досі тут. О! Каєнський перець. Банка наполовину порожня, або... Як сказав би Ватсон, наполовину... повна. Так, так, тихо. Проте я маю сумніви, що тут панує спокій. Так, ну водичка. Може згодитися. Ходімо водички дамо. Щоб коник не помер. Принаймні одне врятоване життя. Здобути досягнення. Отакої. Коника, може щось ще там? Ні, немає. А може це пастка? Та все можливо, все. То ти прям такий. Може це паска, а може і не паска. Вам вдалося, ви всередині, ви бачили Дейві? Та ні, пані, але ми цим займаємось. Та ну, будь ласка, жіночка. Я тільки зайшов сюди, агов. Так, побігаємо тут, потім в будівлю зайдемо. Цікаво. Тут вихід крічся. Опа, це що таке? Знайдено місце для розслідування. Боже, це що? Ці пальці відрубали одним влучним ударом, але я не бачу великого та середнього пальців. Так, сліди. Ошатне взуття 42-го розміру. Невелика виїмка, відбиток долоні. Що ще? Отут когось стягли. Червики, розмір 44. Що ще, я не бачу.
Це ми бачили. Розміри. Ну що ж таке? Що ще? Долоні? Дивіться, Ватсоне, тварині сліди. Цікаво, що за тварина? Так, нормально. Корінь майже вирваний. Хтось йшов і впав? Щось типу того? Впав. Йому відрубили пальці. І потягли сюди. Може і не туди. Так, отам... сюди можу зайти? Наче ні. Так, це що таке? Клаптик м'якого та елегантного шовку. Втрата крові. Більша рана, тривало очікування. Задній двір. Окей. Човна немає. І крокодил є. Хуй! Я їх перевірив. Перевірив мене крокодил чіпати, буде чи ні. Да. Я не знаю, тільки я там все залутав? Ні, я там не все залутав. Залутав. Звичка просто така. Не все я там ще подивився. Щось та не знайшов. Так, знову, тут когось тягли. 44, неглибокі сліди. Ну. Це сліди, да. Що ще? Треба от прям навестися на щось конкретне. Ось он. Докторе, погляньте, дві пари слів залишені однією людиною, але вони різної глибини. Які висновки ви можете зробити? Може хтось прийшов із порожніми руками, а пішов із чимось важким? Саме так. З вас ще буде детектив, Ватсоне. Слідчі дії завершено, все, тут зробили. Так, на подвір'ї все. Тут кров. Ходімо в будинок. Ви чуєте цей сморід, Холмса? Тут сталося щось жахливе. Я знаю, будьте готові до всього. Боже, я бачу вже сліди, по-перше. Кров і сліди, давайте тут що? О, боже мій. Ватсон, мені потрібна ваша медична експертиза. Я зроблю все можливе. Так, ножем її вдарили, да? Удар надзвичайної сили розтрощив її грудну клітину. Закривавлені, зламані нігті, бідолашна намагалась чинити опір. Дуже гострий і смертоносний. Завдати такої рани могла тільки людина неймовірної і жорстокості. Так, гаразд. Якась сильна і жорстока людина це зробила. Опа. Ну це виглядає таким знайомим. Цікаво, чому? Стіл. Кава, да? Це? Чи що це? Чай на двох, дивний проблиск нормальності серед цього жахіття. Старий кухонний рушник. Ну і тут щось на сидінні. Стіно.
Сіно. Чому там сіно? Окей, тут начебто все. Він кинув? Ні, він не міг кинути. Скоріше за все, цей варіант. Потім вони чай пили. Щось я щось тут не знайшов, коротше. Щось або когось я тут не знайшов. Гаразд. Так, я бачу ще одне тіло. Мені знову потрібна ваша допомога, докторе. Рука вільно гнеться, трупне задубіння вже пройшло. Що з нього обличчя таке? Його рогівка вже помутніла. О, тут щось було. Чи мені... Ні, було щось. А, глибокий поріз прямо в серце, чисті краї. Говорять про гостре лезо, але рана надто широка для звичайного ножа. Сіно. Сіно на його штанах вказує на те, що він або садівник, або... Цей чоловік загинув близько тижня тому, унаслідок удару гострим предметом у серце. Загалом, ви маєте рацію, але я би побився об заклад, що він помер 5 днів тому, пакетологість мали прискорити. Прискорити мали, да? Пан Андерсон зі здобиччю. Хтось вдарив. Так, зараз не зрозумів. Чим відрізняється? А, сокирка або ніж? Можливо, сокирка. Що тут ще є? Що тут ще є? Що з цього боку? Так, папер якийсь. Так, спалена записка про загадку. Я перехопив дивну телеграму для Ашмата. Завдяки листоноші я певен, що він якось пов'язаний із загадкою. Але телеграма вельми таємнича, я взагалі нічого не розумію. Решту не прочитати. Спалені папери, тепер їх не прочитати. Тин-тин-тин, це шот. Ой, тут щось... підсвічний. Коли ця свічка падала, то що? Вона ще горіла. Сліди. Ого! По цих слідах пройшовся хтось менший. Краплі воску ведуть до дверей. Треба весь маєток подивитися. Я зараз буду поспішати, то туди піду, то туди. Кільцевидні подряпини і краплі воску. Коротше, речі собі знайшов нові. Треба ключ. Давайте лист візьмемо. Лист від слюсаря. Пане Арнесоне, приємно чути, що ви задоволені моєю роботою у вашому кабінеті. Це було одне із найскладніших моїх замовлень. І я зробив замок власноруч, щоб механізм відповідав усім вашим вимогам. Я додав магнітне гніздо, без активації якого замок не відімкнути. Як ви і просили, замкову шпарину так просто не побачиш, якщо не знати, куди дивитися.
Так, порадьте мене своїм друзям. Дякую. Лок, да, слюсарська майстерня Лока та синів. Руч мені магніт потрібен, слід. Полюці краплі крові. Та ні, навряд чи тут свинину. Мішечок якийсь. Це... Коротше, нехай поки що буде так, все одно там ще є варіант. Так, отут варіант. Оп. Тут хтось кидається сокиркою. Ватсон. Або ножем кидається, коротше, я так зрозумів, бо Ватсон так став. Як так можна було стати, я не можу зрозуміти. Так, давайте. Перший варіант. Її зарубили. Так, летить сокирка і летить ніж. Вона, мені здається, перший варіант все ж таки. Все ж таки тут перший варіант. Тут другий варіант. Тут другий варіант, окей. Тут немає до сих пір третього варіанту. Щось я ще не знайшов. Оно, я зрозумів, що я не знайшов. Тут хтось щось... Па, хтось вдарив. На зігнутому краю свічника є кров. А ось і третій варіант. Ні, не третій. І тут він один. А як так? Опа, тут щось... Щось ще. 44-те багно. Вже засох. Тут? А тут аж 4 варіанти. Навіть поки що 4 варіанти. Взагалі їх 6. З чим? Це він прийшов? Попереднє? Це що таке? А, то ніж. Оцей варіант мені більш до вподоби поки що. А, це я вийшов на двір, так? Да? Де ми не були ще? На другому поверсі не були. Потім ми подивимося, що тут на другому поверсі. Так. Дякую, хоча б тут відчинено. Так, якась... Що то таке? А, стіл. Давайте подивимося. Арнесон і Дейві. 1881 рік. Арнесон та Дейві, здається, добре ладять. На цій світлині він радше схоже на сина. Аніж на кого? Аніж на прислугу. Окей. Що ще? Книга. Фауна Луїзіана. Там без сумнів воно такий, да? Так, газетка. Іноземцям тут не радіо. У Новому Орлані пропадають гості з-за кордону. Палис якийсь. Лист від Ел. Кохане Ерролле, я щиро хочу, щоб ти успішно завершив свої пошуки. Але зізнаюся, що щодня мені стає все тривожніше. Я боюся найгіршого. Хвилююся про тебе, про те, що ти робиш. Моє серце стискається, коли уявляє, де тобі доводиться шукати відповіді. Я б усіх їх знайшла за тебе, усе б тобі віддала, аби ти тільки залишався у безпеці. Благаю, Ерролле, ти маєш зупинитися? Невже нашої любові недостатньо? Сподіваюся, ми скоро побачимося. Кохаю. Тин-тин-тин-тин-тин.
Так, тут у нас що? Звернула вона лезо. Видатий кинджал, ймовірно, перського або індійського походження, завдовжки десь 20-25 сантиметрів. Оцей от, да? Можливо, можливо це те саме знаряддя вбивства. Так, я би зараз стільки всього віддав за гарячу ванну Холмса. Але тут більше нічого, що немає? Дивно. Так, лист. Лист від Лаковки. Любий друже, у хлопчика талант. Він побачив... лише частину моєї формули, але зміг її відтворити та розв'язати. Ця функція не до снаги навіть студентам, Дейві Вундеркінг. Ба більше, він може ідеально процитувати тебе чи мене у відповідь на будь-яке запитання. У нього бездоганна пам'ять. Я знаю, що хлопчик під твоєю опікою, але дозволь мені з цим позайматися. Я щиро вірю, що своєю допомогою цей хлопчик зможе розкритися та змінити світ. Лаковка. Лаковка, так. Якась книга. Одна книга про місцеву геологію. Місцева геологія, от така от новина. Що ще? Що тут ще? Нам ключ потрібно знайти. Чудовий портрет. Чудовий портрет, але ключ, я не знайшов ключ. Я не знайшов ще один, це його, мінімум один варіант і ще одне місце. Ватсон, я б якщо б знав, я б тобі сказав, чесно. Так, давайте тут, що... цей варіант, тут потім да. Це третій йде. Сокирка. Ніж. Оце лезо, нехай. Потім. Ні. Так, значить тут у нас він йде не з ножем, не, а, ось так навіть. Ось так мені здається. Тут кого він тут тягнув? Мені якось треба ці двері відчинити. Так, давайте, тут щось треба, тварина біля пальців. Щось прочитати. Тварина біля пальців. Біля відрізаних пальців була тварина. Поруч залишились невеликі сліди лап, вони не глибокі. Тварина, певно, важить трохи більше 5 кілограмів. Пальці гризли, але укуси та лінія щелепи відносно невеликі. Тож це невелика тваринка, шкідник або маленька собака. Так, ряд. Хижаки, гризуни, примати. Вага. Трохи більше 5. Давайте від 5 до 20. Ареал, міста, болота, лани, ліси, степи. Ну це... міста? Ну давайте міста візьмемо. І що ще? Їжаки, парнокопитні гризуни. Мені здається, це примати. Немає... а, я взагалі не те вибрав, дав. Значить, вага отак.
Ану. А, я щось... Я думав, воно хоча б одне мені покаже, що я правильно вибрав. Все одно треба. Треба щось прочитати. Знайти, да? Це в архіві. Давайте, клас. Тоді... Птахи, савці. Савці. Вага від 5. Так, пальці гризли. Якщо гризли, тоді гризуни. Тоді клас я неправильно вибрав. Або взагалі, ні, гризуни, тут без класу, і ареал болота, міста, ліси, степи. Комахоїдня. Степи, чому степи? Нехай це будуть ареал міста. Міста, болота. Лани. Птахи, рептилії, амфібії, савці. Вибираємо. Давайте тут, може, виберемо гризуни. Давайте хижаки, може. Хижаки. Вага і савці, або міста. Міста. Так, савці прибираю. Так, хижаки нехай будуть. Ареал. Давайте міста спробуємо. Ну так, просто щоб спробувати. Не підходять. Болота. О, є. Нарешті. Розділ 13. Єноти. У містах стрімко росте популяція єнотів. У містах, і ми вибрали болото, окей. А реакції людей на це різняться. І поки хтось агресивно налаштований проти тварин, інші за них хвилюються. Таке сусідство змінює поведінку та життя єнотів, а також їхню взаємодію з людьми. Ще багато поколінь тому люди та єноти створили невидиму екосистему, на яку стали покладатися тварини у своїх пошуках їжі. Єноти люблять красти їжу з домівок місцевих. Зазвичай вони гніздяться у дуплах дерев, повалених колодах та в інших прихованих від очей безпечних місцях. Зазвичай єноти не полюють на домашніх кішок і собак, але поодинокі напади все ж трапляються. Причиною більшості таких нападів є зараження сказом. Захистити дім від цих шкідників допомагають деякі сильні запахи. Пиряні аромати – це простий і дієвий засіб відвадити єнотів. Розбавте невелику пляшечку каєнського персу з 4 літрами води, щоб отримати доволі потужну суміш, яка відлякатиме диких єнотів. Розприскайте цей розчин біля своїх рослин, кущів та іншої рослинності. Якщо боїтеся, що єнот залізе до пташника, то розприскайте розчин і біля нього. Якщо у вас немає каєнського персу, то його можна замінити дешевою сіллю епсома. Окей, зрозуміло. Це може нам ще знадобитися. Так, мені треба щось ще подивитися і закріпити доказ. І тут ще треба щось. І тут нас ще. Ну, давайте поки що знайдемо щось. Лист від слюсаря. Треба ключ знайти. Що в нас тут? Я не знайшов ще останню цього. Ланку. Так, давайте ще раз йдемо... Куди? Давайте, ну, з кабінета почали минулого разу. Ходімо зараз з кабінету. Продовжимо. Тут я все подивився. Стіл повністю подивився. Тут наче нічого немає. Тут теж. Ти диви, яке. Я його минулого разу і не помітив. Прикріпити доказ мені підказують. Давайте прикріпимо. Замок цікавої форми у формі А. Цікаво, це цікаво, окей. Мені якось треба щось відчинити. Да, лист від слюсаря, щойно встановлений замок у маєтку Арнесона. Треба це тепер подивитися.
Так, тоді що? Що трапилося з Деві? Як можна відчинити замок у картині? Як відтворити вміст листа з загадкою? Так, мені ще треба це знайти. Я не знайшов останнє. Ну давайте, окей, тоді зробимо швидко. Як можна відчинити замок? Один зелений маєток Арнесона, спалена записка, фауна, лис від лаковки. Ні, це не то. Єноти. Коханий, лис від слюсера. Скоріш за все. Спостереження. Тварина біля пальців. Таємний замок. Кінь, двері з конем. Підходить? Ні, що ще треба? Задній двір, світлина Арнесона з хлопчиком. О, може це? Тварина біля пальців, присмертний кінь, місце злочину. Мені здається, я щось не знайшов. Тварина біля пальців, навряд. Задній двір. Буде смішно, якщо я... У мене немає доказу. Погано, щось я не знайшов ще. Так, тут у нас що? Як відтворити вміст листа з загадкою? Спалена записка. Єноти, да? В єнотах ми читали. Давайте єноти. А тут в нас міст листа. Таємний замок. Навряд. А. Навіть так. А, може мені хлопець допоможе? Може якийсь хлопець розумний, він мені допоможе зробити якийсь розчин, котрий допоможе мені відтворити цей лист. Фауна Луїзіани. Треба зелене щось. Ну, лист від слюсера навряд, маєток. Щось і тут один, да? Да, і тут одного не вистачає. Окей. Що трапилося з Дейві? Давайте. Так, місце злочину. Тварина біля пальців, присмертний кінь, задній двір. Таємний замок. Задній двір і присмертний кінь. Я не знаю, я просто вже виберу. Серйозно? Я щось ще не знайшов? Да, щось... Тут одного пунктику не вистачає, там одного пунктику. І в мене не вистачає одного теж пунктику. Теж одного пунктику, де я його не знайшов. Тут нічого немає. Тут де ключі теж немає. Цікаво виходить. Може десь на вулиці? Один, два. Може мені сюди треба якось зайти? А може і не треба сюди мені заходити. Давайте на вулицю підемо. Може тут? І знову сліди. Немає? Тут немає нічого. Тут ми дослідили все, да? Ми не дослідили в будинку. Що я міг... Міг не побачити в будинку? Тут щось. І знову сліди, окей. Щось десь... Де цей пунктик останній, боже? Чому їх так важко знайти? Ось він заходить. Іде сюди отак от. Бачить чоловіка.
Вбиває його. Потім тягне тіло його. Тягне на двір. Потім комусь... А тут хтось вбиває цю жінку. Може таке бути? Може тут дві людини було? Потім вони сідають попити чаю, але це не підходить, бо там сіно. Тоді цю жінку вбивають просто ножем. Ні, вбивають. Вбивають через... як було. Звідси я прийшов? Що я не знайшов? Щось я не знайшов. Скоріше за все, на другому поверсі. Я не знаю, може і не на другому. Якщо вони вбивали на першому. На другому просто немає ніяких по типу трупів чи слідів взагалі. Правильно, давайте ще раз. Ось він заходить. Ось людина заходить. Падає свічник. А, ось я щось не помітив ще. Когось була кровотеча, але не смертельна. Ось він п'ятий цей... Це не п'ятий, а шостий, да? Шостий варіант... А, ого. Так, попередній який? Ні, що фігня якась. Так. А ну, давай, тут як? Він шов отак, з ножем і з цим, наприклад, да? Тут ми що робимо? Підходить позаду і б'є його. Можливо. А. Відрізняється з чим в руках. А перший варіант з чим він? Він сам впав просто. Давайте отак візьмемо. Ну не знаю, коротше, не впевнений, да. Тут значить він з чимось іншим був? Де він ще був з іншим? Цей варіант правильний. Цей теж. І цей теж. А, в мене отут варіант з'явився, коротше. Отут третій варіант 100%. Да, він людину тягнув. А, значить і тут щось не те. З сокиркою. Тоді якщо... Може він просто з ножем з цим шов? Кінжалом цим, ага. А тут він... Підібрав. Це щось якась туфта виходить, ні? Да, значить все правильно. Тут... Так. А ну. Не те. Ні, він впустив. Це тупо. Він просто впустив. Воно не підходить. А, хтось побачив. Так, уночі зловмисник увійшов крізь задні двері, а по собі залишив сліди багнюки. Він непомітно взяв свічник і вдарив ззаду чоловіка, що сидів у кріслі. У той час на кухні пили чай дві людини, робітник і кухарка. Звук від падіння тіла насторожив їх, тож вони вирішили оглянути вітальню. Робітник намагався здолати зловмисника, але отримав удар ножем. Форма рани вказує на те, що лезо було вигнуте. Кухарка запанікувала та побігла назад на кухню, зловмисник переслідував її, але оскільки ніж застряг у тілі робітника, він зарізав її ножем. Потім з'явився хтось менший і, побачивши різанину, випустив із рук свічник та побіг ховатися в кімнаті далі по коридору. Тим часом зловмисник повернувся до першої жертви та перетягнув непритомне тіло від комина до саду.
все. От така от історія у нас вийшла. А продовжимо її ми вже у наступній серії. Я дякую вам, що дивились. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, якщо хочете підтримати цей канал, та всі посилання є в описі до цього відео. З вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою.